Доброго дня, мої любі трейдери, початківці та вже професіонали. Сьогодні я трошки вам розповім про спекуляцію на ринку американських акцій або трейдинг, як то кажуть, але з деяким ризиком. Тому, якщо ви початківець, то краще вам поменше ризикувати і краще прислухатись до моїх порад. По-перше, перша акція має тікер NE. Ви бачите денний графік цієї компанії. І у чому ризик? Тобто цікава ідея у тому, щоб купляти її в середній срок, тобто спекуляція на деякий час. Але ризик у тому полягає, що якщо акція сьогодні відкриється вище за цей рівень, $42.08, то буде досить логічно її купляти з невеличким, але ризиковим стопом, тобі ж ордер, який називається стоп-лос, його краще ставити десь під цим рівнем. Але якщо торги почнуться не ось так, от під рівнем відкриться з гепом, тобі ж ціновий розрив такий, але отут, от якщо відкриться, тоді це все має сенс. Якщо ні, от, наприклад, як от зараз на премаркеті це, то це не має ніякого сенсу, і про усякі думки про лонгові ситуації може забути. Наступна компанія з тікером BRFS. Тут цікава ситуація стосовно цього рівня по ціні $1.30. Ми тут бачимо невеличкий хибний пробой відносно цього рівня, і закриття попереднього торгового дня було вище за його відкриття. Це дуже добре, але є таке піджаття. Це збільшує ризик. Тому сьогодні дуже уважно треба слідкувати, де буде відкриття. Початок торгівлі, якщо по ціні десь $1.36, наприклад, тоді можна спробувати купляти з метою спекуляції, але також не забувайте про стоп-лос, який треба поставити, наприклад, по ціні десь $1.25, ну, може там 24, десь так. Ну, а тейк-профіта вже ж я би поставив десь, наприклад, $1.80, ось десь тут. От. Тому будьте уважні, слідкуйте, де сьогодні відкриються торги, трошки менше за одну годину, і це буде доволі цікаво. Якщо хибний пробой можна торгувати тільки сьогодні, а от попередня компанія NE для пробою з закріпленням, вона ще може бути у вас на листі ще й наступного дня. Тобто, якщо ви у п'ятницю будете торгувати, то можете подивитись, де воно там буде завтра, якщо сьогодні не зможете. Але не забувайте про стоп-лоси, тейк-профіти і взагалі слідкуйте за наступними рекомендаціями. Ну і не забувайте берегти себе, своїх рідних, і до зустрічі на наступних відео. До побачення.